Доброго дня, прошу присідати. Будь ласка, вимикайте папір камери. Чому? Тому що зараз не буду вирішувати це питання. Включена камера? Да, конечно. Вимикайте, будь ласка, камеру. Ваша честь, я керуюся законом про право на справедливий суд, стаття 11, частина 2, також стаття 25, гарантування журналістської діяльності. Також можу вас ознайомити 171 статтею Кримінального кодексу перешкоджання журналістської діяльності. Я не сперечаюся, я керуюся статтею. Якою ви керуєтеся, Новіков Сергій Леонідович? Сергій, будь ласка, вимикайте камеру. Зараз, якщо буде клопотання у вас, ви представитеся, скажете, хто ви, для чого вам знімати. Розглянемо клопотання, після цього... Для того, щоб проводити відеозйомку, не потрібно клопотання. Я керуюсь статтею 11, частина 2. Зі мною не сперечається камера. Я не сперечаюсь. Вимикайте камеру, будь ласка, після того... На якій підставі ви забороняєте мені проводити фото... У відповідності до статті 27, частини... П'ятої, шостої. Якщо буде відповідне клопотання від вас, а ви більше вчасники процесу, ми клопотання розглянемо, поставимо на обговорення, слухаємо думку обвинувачення і захисту прокурора. Після цього вирішимо це клопотання. Якщо дозволимо, буде знімати це все в судовому. Я вам ще раз повторюю, я керуюся статтею 11. Просіння може це завершено. Поки. Будь ласка, телефон, показували. На кримінальному провадженні по обвинуваченню Бейбі Антоні здійснює суд у складі головою частини Куби за участю секретаря Мовчан, бере участь прокурор Павлюк та захисник Русин Олександр Юрійович. Будь ласка, підводьтеся обвинувачення Бей. Чи будуть у вас відводи складу суду? Чи довіряєте ви такому складу суду здійснювати розгляд кримінального провадження? Не буду відводи, я довіряю складу. Чи зрозуміли вам ваші процесуальні права та обов'язки, зазначені у пам'ятці, яка вручена до початку судового засідання? Все зрозуміло. Додаткового роз'яснення не потребуєте прав та обов'язків? Додаткового роз'яснення цих прав та обов'язків не потребуєте? Дякую, прошу присідати. Будь ласка, захист у вас не буде? Відводів не буде, ваше. Розуміли прав та обов'язків? Дякую, прошу посісти. Будь ласка, прокурора не буде відводів? Відводів немає. Дякую, відводів не поступили, прав та обов'язки учасникам процесу зрозуміли. Так, в матеріалах кримінального провадження, більше в обвинувальному акті є зазначено про те, що брали участь на стадії досудового розслідування захисник інших Стамбула Віталій Михайлович. Будь ласка, підводьтеся обвинувачена. Де захисник ваш? Він не зміг прийти і не може бути моїм адвокатом, тому замість нього буде інший. Зрозуміло, ви будете відмовляти вказаного захисника? Так. Зрозуміло. Тоді в порядку передбаченого кримінального саме закону відмова може бути прийнята тільки при присутності цього захисника. Ми запросимо на наступне судове засідання, з'явити відповідне клопотання, слухаємо його позиції, тоді при ухваленому рішення з цього приводу. Зараз ви не заперечуєте про проведення сьогоднішнього судового засідання за його відсутності? Не заперечую. Немає заперечень, дякую, прошу просити. У вас немає заперечень? Немає. У прокурора немає заперечень? Немає. Положись на місці та рішення про проведення підготовчого судового засідання за відсутності захисника Стамбула Віталія Михайловича. Є в залі судового засідання захисник Русин Олександр Юрійович. Так, ставиться на обговорення питання про можливість призначення судового розгляду на підставі обвинувального акту, який надійшов до Дарницького районного суду міста Києва. Слухаємо сторону обвинувачення з цього приводу. Будь ласка. Дякую, ваша честь. Шановний суд, я вважаю, що обвинувальний акт відносно Віталія Антоніна Бея відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час не вбачається підстав для закриття чи зупинення кримінального провадження. Також справа підсудна Дарницькому районному суду. Під час досудового розслідування не укладалося жодних з угод, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України. Також під час досудового розслідування відносно Людмили Анатоліївни не обирався жодний запобіжний захід і на даний час я не вбачаю підстав для його обрання. За таких обставин я вважаю, що справа може бути призначена до судового розгляду. Прошу суд призначити судовий розгляд. Дякую, прошу посідати. Будь ласка, захист, ваша позиція з призначення. Наступне оголошую. Дякую, присядьте. Будь ласка, слухаємо питання.
Ваша честь, відкрито досудовим слідчим органом Дарницького МВС України у місті Києві кримінальне провадження за ознаками злочину передбачено частини 1 статті 279 КК України стосовно мене є помилковим, процесуально необґрунтованим та незаконним з таких підстав. Перше, досудовим слідчим органом неправильно застосовано до мене норму матеріального права і мої суспільні корисні дії кваліфіковані як злочинні. Оскільки ТОВ «Скайбуд ЛТД» біля станції метро «Сокарки» у місті Києві вчиняла протиправні дії, а саме знищили зелене насадження, зняли радючі шали ґрунту на території приблизно 06 ГА та розпочали незаконне будівництво торговельно-розважального центру у відсутності контрольної картки на порушення благоустрою, передбачено пунктом 15.1.1 правил благоустрою міста Києва, затвердженим рішенням Київської міської ради від 25.12.2008 року, зі змінами, зазначеними рішенням від 22 вересня 2011 року, про внесення змін і доповнень до деяких рішень Київської міської ради, а також відсутність незалежної екологічної експертизи і незважаючи на протести громадськості. В результаті протиправних дій товариство «Скайбуд ЛТД» було завдане значної майнової шкоди громаді міста Києва шляхом злочинного посягання на інтереси суспільства і держави. Слідчому печатнику було відомо про те, що 28 травня 2015 року на сесії Київської міської ради за поданням Київського міського голови Кличка було прийнято рішення номер 562/1426 про розірвання договору оренди ТОВ «Скайбуд ЛТД» у зв'язку з невикористанням земельної ділянки для забудови протягом 3 років підряд. Але процесуальне рішення про закриття кримінального провадження стосовно мене він свідомо не вчинив, а продовжив кримінальне переслідування, в результаті чого притягнув завідомо невинну особу до кримінальної відповідальності, чим сам скоїв злочин, передбачений статтею 372 КК України, притягнений завідомо невинно до кримінальної відповідальності. Стаття 50 Конституції України гарантує, кожен має право на безпечне життя і здоров'я довкілля. Відповідно до частини 1 статті 36 КК України необхідна оборона визначається дії, чинені з метою захисту охоронюваних законом прав та інтересів особи, а також суспільних інтересів та інтересів держави від суспільно небезпечного посягання шляхом заподіяно тому, хто посягає, шкоди, необхідності і достатньої в даній обстановці для негайного відвернення та припинення посягання, якщо при цьому не було допущено перевищення між необхідною обороною. Отже, мої дії були узгоджені з диспозиції частини 1 статті 36 КК України з правом на негайне відвернення злочинного посягання на суспільні інтереси, оскільки я знаходилася в стані необхідної оборони. Враховуючи викладене на підставі статті 42, статті 284, частини 1, пункти 2 КПК України, статті 314, частини 3 пункту 2 КПК України та частини 1 статті 36 Кримінального кодексу України, прошу стадії підготовчого судового засідання закрити кримінальне провадження від 19.2015 року, оскільки я своїми діями припиняла злочинне посягання товариства «Скайбуд ЛТД» на суспільні і державні інтереси, в результаті чого мої дії вважаються правомірними і виключають будь-яку відповідальність з моєї сторони. Додатком є два рішення Київради від 28 і 13 червня, тому що Київська міська рада 28 травня прийняла рішення про розірвання договору оренди. Всі пояснювальні записки сам Кличко написав, що цей підготовлений проєкт був для підготовлення численне прохання мешканців та колективне звернення місцевої громади, що протистоїть забудовнику. Діяльністю останнє перешкоджає належність реалізації прав та інтересів мешканців на безпечне для життя і здоров'я навколишнього середовища, суперечить інтересам мешканців, а також суттєво підвищує соціальну напругу у мікрорайонах. Означена земельна ділянка є предметом суперечок між громадою та товариством «Скайбуд ЛТД», які неодноразово призводили навіть до силових конфліктів між сторонами. Ще, ми завжди діємо по закону, є такий закон про органи самоізоляції населення, тому що я
є керівником органу сигналізації населення. У нас власні повноваження, є пункт 8.1.4 організувати на добровільних засадах участь населення у здійсненні заходів щодо охорони навколишнього природного середовища, проведення робіт з благоустрою, озеленення та утримання належних стан дворів, вулиць, площ, парків, скверів, обладнання дитячих і спортивних майданчиків, кімнат дитячої творчості, клубів та інтересами тощо. І 1.5. Організувати на добровільних засадах участь населені у здійсненні заходів щодо охорони пам'яток історії та культури, ліквідація наслідків стихійного лиха, будівництва і ремонту шахтих та тротуарів, комунальних мереж, об'єктів загального користування із дотриманням встановленого законодавством порядку проведення таких робіт. Я, як громадський інспектор з благоустрою, завжди говорила про те, що не може бути здійснена будівництво без контрольної карти на порушення благоустрою. І це відбувалося постійно, і третій раз, коли це відбулося, 19 травня, ми вели утром у Кличка і дуже просили його під'їхати, щоб не було спротиву між громадою і забудовником. Але, на жаль, він приїхав тільки 20 травня, і коли він приїхав, він питав у громади, що вона хоче бачити на цій території. І на цій території завжди, хто виходив із вопроса гроти, громада говорила, що вона хоче бачити тільки зелену зону. Тому сам Кличко був присутній на постійних комісіях екологічної і постійної комісії містобудування та архітектури. І сам зробив цей проєкт рішення, який був проголосований 28 травня, а потім 13 червня надана цій ділянці статусу скверу. Все, Вася? Ми все. Дякую, прошу посідати. Будь ласка, попитання ваше, зараз слухаємо. Перед тим, як оголосити клопотання, хотів зазначити наступне. У відповідності до закону України про прокуратуру визначено, що прокурорами призначаються особи, тобто прокурори, які на день набрання чинності цим законом працюють у міських районних, міжрайонних прокуратурах за умови успішного проходження тестування. Я прошу суд станом на зараз з'ясувати у шановного обвинувача, чи він має повноваження представляти сьогодні інтереси обвинувачення, тобто держави, чи він вважається тією особою, яка у відповідності до закону України про прокуратуру може називатися прокурором, а відповідно представляти тут інтерес. Тому що, наприклад, нам, ні мені, ні людьми ЄБЕЙ цього не відомо. Це розцінювати як відповідь про, я запитував, чи будуть вводити стан... Ні, це не відповідь, це з'ясування його повноважень. Чому? Будь ласка, прокурор. Валерія Доценка, від 18.09.2015 мене призначено, було призначено групу прокурорів у вказаному кримінальному провадженні, в тому числі призначити прокурора прокуратури Дарницького району міста Києва, юриста 3-го класу Павлюха Василя Ярославовича. На сьогоднішній день ця постанова є дійсна, ніхто її не скасовував, і цією постановою ми керуємося при здійсненні наших повноважень під час підтримання державного обвинувачення. Розпорядження суду можна вказати постанову дану? Для обраного надання процесу захисту. Це копія, я з собою оригінал документів не брав. Свій, будь ласка, прокурор, обвинувальна акт є зазначено в прокурорі? Так. Її зазначили, так? Так, дуже власне. Згідно обвинувального акту, також провадження 4, є зазначено, що головного прокурора виходить до нас Павлюха Василя Ярославовича. Дякую вам. У мене клопотання про повернення обвинувального акту. Так, я слухаю. У проведенні Дарницького районного суду перебуває кримінальне провадження, віднесене до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань від 18.09 щодо обвинувачення Бей Людмили Анатольовни у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України.
Підготовче засідання призначено на сьогодні на 11:00. Під час підготовчого засідання суд повинен прийняти одне з таких рішень, які передбачені частиною 3 статті 314 КПК. Зокрема, суд зобов'язаний або затвердити мирову угоду, чи закрити провадження, повернути обвинувальні акти, якщо він не відповідає вимогам закону, а також інші дії, які передбачені цією статтею. Я, Руслан Олександр Юрійович, адвокат БЕЙ Людмили Анатоліївни, вважаю, що обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні, який складений відносно БЕЙ, не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу, а тому повинен бути повернений, про що суд має постановити відповідну ухвалу. Зокрема, чому я так вважаю? У відповідності до частини 2 статті 291 Кримінального процесуального кодексу визначено відомості, які повинен мати обвинувальний акт і які повинні в ньому бути зазначені. Серед таких відомостей є виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленим, а також обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання. Якщо уважно і детально прочитати обвинувальний акт, з його змісту встанови вбачається, що прокурор серед фактичних обставин називає наступне, що БЕЙ у невстановлений слідством час та місце отримала повідомлення про збори групи осіб, яка слідством не встановлена, про те, що ця група осіб має збиратися. Мета збору не встановлена слідством. Подальшому робиться висновок про те, що прокурор вступила в змову з цією групою осіб, яка є не встановлена. Для чого вона вступила в змову з групою осіб, теж не встановлена. Це все фактичні обставини. Кількість цих осіб теж не встановлена. Після того в обвинувальному акті робиться висновок, що БЕЙ, дії БЕЙ кваліфікуються як блокування транспортних засобів комунікацій шляхом встановлення перешкод, яких перешкод теж не встановлено. Далі в обвинувальному акті робиться висновок, що цими перешкодами є натовп людей, але яких людей теж не встановлено. Далі робиться висновок, це все фактичні обставини справи, що виявляється, БЕЙ влаштувала ці перешкоди у вигляді натовпу. Однак в наступному абзаці зазначається, що цей натовп сам вийшов на дорогу і блокував відповідні комунікації. Таким чином, ті обставини, які є фактичними обставинами і які повинні бути встановлені в самому акті, зазначаються як не встановлені. І це є по всьому акту, зрозуміло. Більше того, в якості обставини, яка обтяжує покарання і яка обов'язково повинна бути зазначена, чи є така обставина, чи нема такої обставини, в акті зазначено в якості група осіб і попередня змова, що абсолютно не відповідає тим матеріалам і взагалі тексту акту обвинувального, оскільки в тексті акту всюди зазначено, про що прокурор затвердив, що група осіб, з якої начебто вступила в змову БЕЙ, є не встановлена. Ні група, ні кількість, ні їх мета, абсолютно нічого. Разом з тим, в якості обтяжуючої обставини прокурор вказує саме групу осіб. На мою думку, він би мав казати, що не встановлено, так як було і вказано, щодо обставини, яка пом'якшує покарання. Все це в деталях описано в моєму клопотанні. Я вважаю, що в такому вигляді обвинувальний акт вважається таким, який складений з порушенням вимог Кримінального процесуального кодексу. Він не може в подальшому розглядатися, а відповідно я прошу суд повернути його, про що прийняти відповідну ухвалу. Дякую. Я можу передавати клопотання. А мені теж? Ваші дні зареєстровані в канцелярії суду на кожного дійсно. Дякую. Так, інші клопотання на стадії проведення клопотання обвинувачення про закриття кримінального провадження і клопотання
захисту щодо повернення обвинувального акту прокурора. Будь ласка, слухаємо спочатку позицію захисту по клопотанню обвинувального про закриття. Будь ласка. Я підтримую в повному обсязі і прошу суд задовольнити. Дякую. Будь ласка, ваша думка щодо клопотання захисту. Я підтримую в повному обсязі і прошу суд задовольнити. Дякую. Думка сторони обвинувачення по клопотанню. Ваша честь, вимушений заперечити задоволення вказаних клопотань з наступних причин. По клопотанню, яке заявила Людмила Колина Брик. Вона посилається на те, що будівництво було незаконним, також розказує про мотиви проведення акції, що акція була спрямована на захист благоустрою Дарницького району. І ця акція проводилася з метою, скажімо так, перешкодити незаконному будівництву, яке і акція мала місце 19 травня 2015 року. Значить, я вважаю, що названі обставини, вони не мають жодного відношення до того обвинувального акту, який направлений до суду. Про що йде мова? Обвинувачена обвинувачується у тому, що вона вчинила блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод. Слідство не з'ясовувало і не ставило за мету з'ясувати, з якою метою проводилося це блокування. Ми говоримо про те, що воно було незаконним. От про що йде мова. Тому я думаю, що немає жодних підстав задовольняти вказане клопотання. Щодо клопотання, яке заявив захисник, про те, що досудовим розслідуванням дійсно не встановлено дуже багато фактичних обставин, про невстановлену кількість осіб, невстановлене час, місце з мережі інтернету, отримали повідомлення і так далі, і так далі. Знову ж таки, в обвинувачення Бель Людмилі Анатоліївні поставлено те, що вона блокувала роботу транспорту. З якою метою вона туди прийшла? Хто її туди закликав? Чи там були серед тих осіб неї знайомі? Ми про це не знаємо. Про те, що там була невстановлена кількість осіб, і чому воно не встановлено, я думаю, що ці обставини повинні бути з'ясовані безпосередньо під час судового розгляду. Коли ми надамо матеріали до судового розслідування, де буде дійсно на відео зафіксовано велику кількість людей, в приблизній кількості 400 чоловік, тобто зрозуміло, що ми не могли вираховувати кожного з них. Кого ми могли встановити, ми встановили. Провадження з приводу цих осіб, які ми встановили, виділені в окреме кримінальне провадження, так само проводиться до судового розслідування. Багатьом особам повідомлено про підозру, однак ми не можемо направити справу до суду в зв'язку з тим, що ці особи переховуються від слідства на сьогоднішній день. Тому вважаю, що викладені у клопотанні захисника доводи, вони не знаходять свого підтвердження, і обвинувальний акт все ж таки він відповідає тим вимогам кримінально-процесуального кодексу, яким він повинен відповідати, і жодних перешкод для призначення справи до судового розгляду я не бачу. Щодо фактичних обставин справи, ну щойно ми почули, що прокурор дійсно підтвердив, що окрім наявності в той день Бей Людмили Анатоліївни, серед фактичних обставин не встановлено нічого. Я хочу наголосити на тому, що одна людина фізично не може блокувати транспорт на вулиці Бажана. Ці стадії вже не з'ясовуються, так, я, по недоліках обвинувального акту, що ми могли визначитися. Це якраз є одним і найбільшим недоліком обвинувального акту. Ми почули, що всі фактичні обставини не встановлені, а встановлено наче тільки роль однієї особи. На такому великому сполучному шляху, як просто бажано. Вас почули. Дякую. Інші клопотання, які ми будемо розв'язати на стадії проведення підготовчих дій, у столі будуть? Я хочу додати до свого клопотання рішень Київради характеристику, яка зробила на мене моя організація населення. Вони тут описали все, що ми робимо за всі ці часи, коли був створений орган сенсації населення з 2008 року. Я хочу додати до матеріалів справи, тому що це мої заступники, члени ОСА написали. Будь ласка. Заперечення немає у захисту? Ні, немає. Прокурор, не заперечення до питання. У мене є заперечення, що честь по тій причині, що під час судового розгляду сторонам буде надано право долучати матеріали кримінального провадження, наші доводи, і сторона захисту теж буде мати таке право заявити, надати суду характеризуючі матеріали. Вважаю, що зараз це не доцільно. Просто, правочесні місце, вирішення вказаного клопотання, вимагає задоволення.
на даному етапі слідування є недопустимо передчасним. Якщо судді дає висновок щодо можливості призначення судового розгляду, вам буде надана можливість скаржне клопотання заявити, крім цього, окрім обвинувального акту, інших документів на цій стадії суду не надається, згідно нормам, які є статті 81 Кримінального процесуального кодексу України. Дякую, будь ласка. Просто, щоб для себе зрозуміти, щодо додаткових клопотань. Я так розумію, що ми зараз вирішуємо питання одне з, яке передбачено статтею 314. Після цього ми ще повинні з'ясувати, відкритий чи закритий, склад осіб і так далі. Це вже буде пізніше. Ми вирішуємо все. Це ми повинні зараз. Так, всі клопотання відбираються вдалі кімнати для вирішення вказаних клопотань, як це передбачено конструкцією Кримінального процесуального кодексу України. Тоді я вимушений заявити, що я прошу перенести дане засідання, оскільки я сьогодні перший раз приймаю участь у цьому засіданні і взагалі в цій справі, з матеріалами справи не знайомий, а тому я не маю можливості станом на сьогодні сформулювати те коло осіб, які би я просив в суді викликати в якості свідків, щоб вони були допитані. Якщо суд мені дасть можливість такі клопотання заявити вже під час судового розгляду, це також може бути. Ми можемо визначатися, як ви вважаєте. Можемо ці питання вирішити на стадії підготовчого судового засідання, можемо в підготовчій частині судової. Знову ж таки, якщо суд дійде висновку про можливість призначення. А давайте, щоб це було об'єктивно, може на стадії підготовчого це зробимо, щоб ми не забігали на бари. Ну, тоді... Хто склав завраження, суд вже має намір призначити. Тоді, можливо, поставимо на обговорення, вирішимо тоді. Якщо ви побачите про перенесення, для того, щоб підготуватися, послухаємо до учасників процесу і тоді вирішимо. Ну, власне, так, я зрозуміла питання. Думка обвинувачення з цього разу має заперечення. Я прошу задовольнити те, що сказав мій адвокат. Я тобі прошу послати. Думка обвинувачення з цього разу. Вважаю, що на даному судовому засіданні, на підготовчому судовому засіданні, ми, в принципі, обговорили ті питання, які повинні вирішитися на підготовчому судовому засіданні. Тому робити там перерву чи переносити я не бачу змісту. З приводу виклику осіб та чи взагалі порядку дослідження доказів, якщо суд, звісно, прийме рішення про можливість призначення справи до судового розгляду, ми зможемо вирішити на підготовчій частині вказаного судового розгляду. І до цього часу сторона захисту буде мати можливість ознайомитися з матеріалами. Я це забезпечу. Матеріали всі знаходяться в мене. Ми вже якось домовилися з захистом. Шановні судді, стаття 315 Кримінального процесуального кодексу. Вирішення питань, пов'язаних з підготовкою до судового розгляду. Якщо під час підготовчого судового засідання не будуть встановлені обставини, передбачені пунктами 1.4 частини 3 статті 314, суд проводить підготовку до судового розгляду. З цією метою він, і передбачено, що він робить. Визначає дату і місце, з'ясовує відкрите чи закрите судове засідання, з'ясовує про склад осіб, які будуть брати участь, розглядає клопотання учасників судового процесу про здійснення судового виклику певних осіб. Це про те, що я говорив. Тобто це все робиться на стадії підготовчого засідання, тобто зараз. Почув вашу думку, дякую, присяг. Судпорочисне місце, випадок рішення про зумовлення клопотання сторони захисту, надає вам можливість ці всі клопотання підготувати, щоб ми в повну обсягу змогли провести підготовку і виконати свідки, які передбачені нормами кримінального процесуального закону, для які необхідно провести якраз на стадії проведення підготовчого судового засідання. Скільки часу вам необхідно для цього? Ну, я би просив мінімум 2 тижні. Це трохи багато, 2 тижні. Прокурор, матеріалів скільки там? Багато матеріалів? Ваша честь, багато матеріалів. Я можу зробити копії, якщо вам так буде зручно, щоб не тратили свій час в прокуратурі. Зрозуміло. Судове засідання оголошується перерва зі стадії проведення підготовчого судового засідання, надається можливість сторони захисту ознайомитися з матеріалами кримінального провадження для заяви відповідних клопотань якраз на цій стадії. Судове засідання сьогоднішнє оголошується завершеним. Зараз погодимо час дати наступного судового засідання, тиждень часу надамо захист для того, щоб ви мали можливість з цим ознайомитися. Хочу те, щоб матеріалів небагато, багато, я думаю, що видно. Це дякую за увагу. А що додати до вас? Прокуратура не може встановити, хто там був. Можу повідомити, хто там був. Я можу повідомити вам, був там Терещук Олександр Дмитрович, також працівники Дарницького райвідділку, які били людей. Там на відео я переглянув, все побачив. А ви не бачите. Я теж бачив. Так а що ж ви не можете встановити людей? Встановили одну особу.
8 осіб судили, ще говорили. Конкретно ми зробили 8 чоловік. Ці особи зараз питали відповідальність. Ще зробіть експеримент, як вона перекриє бажано. А якщо собачка вибігала на вулицю, то перекрила біжання хазяїна на це посміхулися.